Понад 75 мільйонів гривень освітньої субвенції виділили з держбюджету на закупівлю інвентаря для кабінетів предмету захисту країни для навчальних закладів Тернопільщини. Ще понад 4,5 мільйони для підвищення кваліфікації вчителів цього предмету. Про це під час брифінгу розповіла директорка обласного департаменту освіти і науки Ольга Хома. Ми маємо розуміти, що ми маємо і педагогічних працівників з даного предмету, це демобілізовані військові, які також мають навчання розвивати даний предмет і навчати дітей на якісному обладнанні. В деяких закладах в нас залишились ще тири. Не інтерактивні, а звичайні тири. Це може бути і покращення їхніх умов. І разом з тим це стосується плацдарму, де діти здобувають фізичні навички, де є різні, скажімо, споруди, які дають можливість там перекидка через стінку, це і певний окоп, це і біг на підвищенні, біг змійкою і так далі. Першочергово гроші субвенції направлять на спеціалізовані заклади освіти. Це Коропецький ліцей-інтернат з посиленою фізичною підготовкою та Тернопільський коледж з посиленою фізичною підготовкою, каже Ольга Хома. Директор Тернопільського коледжу Вадим Ластовицький розповів, у жовтні минулого року в навчальному закладі відкрили клас захисту України та безпеки життєдіяльності, а у листопаді в цьому класі провели навчання для 160 вчителів предмету захисту України західних областей нашої держави. Ми сьогодні також маємо вже деяку серйозну навчальну матеріальну базу, маємо масогабарітні макети зброї великої кількості, яку ми змогли отримати саме безпосередньо від Міністерства оборони. І ми готові стати таким от хабом і центром, ну, і долучатися до підготовки не тільки своїх навчаємих, а відповідно і навчаємих з інших навчальних закладів. Розподілити гроші з освітньої субвенції на закупівлю інвентаря для предмету захисту країни між навчальними закладами області планують до кінця місяця, каже Ольга Хома.